Три станції метро у Києві закрили через задимлення. Про це повідомила речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Світлана Водолага. Зокрема, це станції Контрактова площа, Поштова площа і Тараса Шевченка. Людей з них евакуювали, постраждалих внаслідок надзвичайної події немає. Сьогодні надійшла інформація, що начебто у вагоні метрополітену сталося коротке замкнення, тобто він загорівся. По прибутті на місце події було встановлено, що сталося коротке замкнення в електриці, якщо це говорити по-простому, між станціями Тараса Шевченка та Кондрактова площа. Як тільки працівники метрополітену відімкнули електроживлення, рятувальники приступили до пошуку саме цього короткого замкнення і ліквідували його.